Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах. Сили оборони знищили над Миколаївщиною керовану авіаційну ракету. Російська армія завдала 6 ударів по громадах області. У селі Миколаївське Шевченківської громади попрощались із Русланом Ходою, який загинув на Херсонщині в серпні 22-го року. У Миколаєві запрацювали 2 соціальні пральні. Безкоштовно прати речі можна у 2 територіальних центрах надання соціальних послуг. Армія Російської Федерації 5 лютого запустила з літака керовану авіаційну ракету Х-59 з акваторії Чорного моря. Підрозділи Сил оборони знищили ракету у межах Вознесенського району. Руйнувань та травмованих людей немає. Про це повідомив начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім у Телеграм. Також протягом 5 лютого російські війська 5 разів завдали ударів з артилерії по акваторії Очаківської громади Миколаївського району. Люди не травмувались, повідомили в ОВА. Того ж дня російська армія атакувала Куцурубську громаду. Поранених та загиблих немає, повідомили у військовій адміністрації. В рідному селі Руслана Ходу зустрічають живим коридором. В останньому бою із ним був побратим із псевдоправедний. Дружили з перших днів повномасштабної війни. Ішов вперед і вів всіх за собою, як командир, як людина. Я бачив, як він загинув. Також наш ще один побратим там загинув. Ну і за масованого обстрілу ворогами. Хто був поранений, хто зміг вийти, а в кого тяжкі травми, поранення були, ми кому змогли надати допомогу. А коли вже і медика отримав поранення, то ми вже відходили і ми не змогли деяких людей, так як Тарзана, там Черкес, і ще двоє людей, яких ми не змогли на той момент забрати з поля бою. Руслан Хода із псевдо Тарзан був командиром підрозділу. Загинув у бою поблизу Лозового на Херсонщині 4 серпня 2022 року. 18 місяців рідні не могли попрощатись із Русланом. Тіло евакуювали з поля бою, по тому ДНК-експертиза. Мій обов'язок перед його рідними, також я знаю, що у нього є син і дочка, які з мамкою у Польщі в даний час. І це мій обов'язок, це... Ну, я об'язаний це зробити, бо я пішов, не зважаючи на обставини. Це був страшенний час. Оце більше року, це для нас був ад. Чесно кажучи, ми навіть вірили, що він в полоні. Ми були згодні на будь-яку новину, чи поранений, чи там... Але би був. Руслан Хода був мобілізований на початку антитерористичної операції в 2014 році. Після служби – цивільне життя. До мобілізації – в 2022 році. Герой Руслан повернувся додому. Повернувся на сіті. Слава герою! Слава герою! Вічна пам'ять герою! Від імені президента України, Верховного Головнокомандуючого Збройних Сил України, прийміть цей прапор як символ держави, яку до кінця захищав ваш син, ваш побратим, ваш односельчанин. Мені досі не віриться, що це правда. Навертаються сльози, чесно кажучи, це важко. Його слова, каже, хто як не я. У Руслана Ходи залишилась дружина, 13-річний син та дворічна донька. Валентина Гурова, Юлія Філімон, Суспільне, Новини, Миколаївщина. Дві пралки та 2 сушильні машини розміщені в одній з кімнат територіального центру у центральному районі Миколаєва. Випрати речі у перший день роботи прийшла пенсіонерка Лариса. Ну, прийшла, принесла речі. Спасибо, що о нас заботяться. От у мене поламалась машинка, наприклад, стиральна. Я зараз не можу її просто справити. Дорого. От. Я із-за цього прийшла сюди. Я думаю, що ідея дуже хороша.
Приймає та бере речі у соціальній пральні Лариса. Жінка каже, пройшла інструктаж та взялася до роботи. Сьогодні перший день ми стираємо. Уже у нас 6 клієнтів, несмотря на такий ранній час. В зависимості від білья, я вибираю градуси і яка стирка. Працівниця пральні Лариса говорить, починає роботу о 9 ранку, а останнє прання приймає о 3 годині дня. Пральня запрацювала за ініціативи благодійного фонду Stabilization Support Services. Про це розповіла регіональна координаторка фонду Анна Василенко. Дуже великий попит серед населення був на те, щоб мати можливість випрати речі в якомусь певному місці. А якщо це буде така послуга безкоштовна, то, як сказала нам місцева влада, то це буде взагалі дуже хороша ініціатива. Регіональна координаторка благодійного фонду зазначила, що фонд отримав підтримку від місцевої влади, а саме дозвіл на розміщення пралень у територіальних центрах Центрального та Корабельного районів. Місто Миколаїв протягом війни плідно співпрацює з багатьма міжнародними організаціями, благодійними фондами, які допомагають нам створювати умови для життя миколаївців. І саме сьогодні ми знаходимося на одному з об'єктів, де завдяки благодійному фонду стабілізаційної підтримки відкрите сьогодні тут, в місті Миколаєві. Благодійний фонд забезпечив територіальні центри пральними машинами, сушильними барабанами та миючими засобами. Деякий час фонд відшкодовуватиме і кошти за споживання електроенергії, підкреслив Анатолій Петров. Соціальна пральня працює з понеділка по суботу з 9:00 до 17:00. Звернутися до соціальної пральні може кожен охочий. Катерина Шелест, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв. Футболісти, волейболісти, чарлідери та інші спортсмени показали свої вміння під час офіційного відкриття змагань пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги. Вероніка навчається у 9 класі. Дівчинка каже, дуже полюбляє заняття спортом, а саме волейбол. Школярка говорить, її команда налаштована на перемогу. Ми тренуємося по 3 рази на тиждень, у нас дуже насичені тренування і є дуже багато успіхів з цього. У нас були обласні змагання, на яких ми теж непогані місця займали. Я рахую, що це дуже важливо в наш час. Вчитель фізичної культури команди Вероніки каже, тренуються зазвичай по 2 години. Наразі наполегливо готуються до старту змагань. Моя школа буде представляти волейбол дівчата. Діти обрадувались, дуже щасливі, довольні. Готуємося наполегливо. Покажемо, думаю, непогані результати. З відкриттям змагань на Миколаївщині школярів привітав начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім. Посадовець певен, що такі ініціативи цінні для дітей навіть в умовах, коли деякі школи ще зачинені. В умовах, коли не працюють школи, і нам важко пояснити, чому змагання є спортивні, а школи зачинені. Від себе додам, що ми плануємо відкрити школи наступного року і дитячі садки. Над цим зараз працюють на кожному рівні. Після показових виступів всі учасники змагань отримали подарунки. Директорка Департаменту освіти і науки Миколаївської обласної військової адміністрації Алла Веліховська зазначила, участь у змаганнях візьмуть 511 команд. Це більше, ніж 29 тисяч учасників і абсолютно з усіх районів. Якщо на початку ми були впевнені, що це будуть представники Вознесенського та Первомайського району, то потім ми дуже приємно були здивовані, коли точно так же реєструвалися команди Баштанського, Миколаївського району. Алла Веліховська також зазначила, що змагання відбуватимуться у 5 рівнів – шкільний, територіальний, районний, обласний та всеукраїнський етап. Наразі триває територіальний етап. Катерина Шелест, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.